jums nopriet, vienāk nāči tātkārtā, bet ķibs novajā zvāma Alīsā. Es jau haņu mani dvī čudovi knīlu, alē ir uzpavīm prodnu. Pēršā častēnā Alīsā Andersen, princesa na lāvi zāpasnīk. Ca pēršā častēnā, aš jau mani es, jē trēķā častēnā, bo jā drugu ne znaišlā. Алиса Андерсон, все, чего ты не знаешь, и добрым. Ось. Авторка. Видавництво, видавництво старого лева. Ось. Ось Алиса. И вона была сором'язливой. И це були останні дні перед канікулами літніми. Ось, і сказали, що вона буде ногами коня. А ще сказали, що вона повинна вивчити слова принцеси, яку не можна було заговорити, переговорити. Ось, бо могла з Гелен, тобто прикольніше в її класі дівчинкою щось трапиться. А ще в неї був сусід. Ось. Який вона хотіла з ним подружитися, але вони просто були сусідами. Так вона бажала. Але однак... Тільки вона одного не знала, що він про це думав, чи вони друзі, чи ні. Ось. А ось розповідається, що це за історія. Ось, можете прочитати. Ось. Ну і ще був старший брат Мартін і молодша сестра Мія. Ось. Ось і Гелен. А ви знаєте, як звати друга Аліси? Ну, сусіда, який потім став її другом. Знаєте як? Хочете дізнатися? Поставте лайк. І підпишіться, і поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві та познавальні відео. Його поставили, його звали Івар. Ось. Я спочатку вважала, що це був Іван, а потім я замітила, що це був Івар. Ось. І вона вивчила слова, але не так незвичайно вивчила. Вона під різні пісні, під їхні мелодії, дуже легко запам'ятала слова. І вона це була під гімн Америки, чи я не пам'ятаю, ось чого. Ось і Мія. Бачите? Але мене дуже засмутило те, що така чудова книга, але так мало ілюстрацій. Ось як кіт наплакав. Ось, і вона була дуже сором'язлива, що навіть боялася їсти перед людьми, яких не знала, дуже боялася соромити, дуже соромилася. І навіть, щоб вона могла купити дуже легко в магазині, де ти просто кладеш продукти і пробивай, але дуже важко в таких кіосках, де фастфуд, або, наприклад, де воно де продавчині треба казати. І тому вона просила свого брата або Мію, щоб вони за неї. Ось, і тут їй дуже багато думок.
Вона дуже любила книгу «Аліса в країні дивних». Ось у мене є теж ця книга «Аліса в країні див» і «Аліса в країні зазеркалля» від АТБ. Колись була така акція. Ось, дуже прикольна книга. Ось, і щоб вона дуже боялася виступати принцесою в цій виставі, тому вона знайшла мамині старі окуляри, відчистила, але у неї було гарний зір, а от мами ні. У неї все було таке м'яким. Це будто хмарка. Я думаю, або це у мами було там чи є дальній зір і є ближній зір поганий. Ось, а я не розумію, напишіть в коментарях, чи у її мами, що було все розмите таким, що вона бачила тільки тіні, це був зір дальній чи ближній в неї було поганий. Ось, тому Ігор її підтримував, держав її. Ось, але так трапилося, що коли Гелен прийшла, вона посварилася з одним, хто хотів стати королем, але став Івер. І він її штовхнув в спину ногою, вона впала і викликала швидку. І тому їй прийшлося бути принцесою. Її нарядили, вона була така гарна. Ось. І вона то забула слова, коли вийшла на сцену. І їй прийшлося далі вигадувати. Ось, вона дуже довго забула, але Івар їй напам'ятав. З Івором була тиха розмова, і тому вона спам'ятала слова. Бачите, як вона виглядала? А що далі трапилось? Чи вона гарно виступила? Чи вона не забула слова і їх не сповнила? Дізнайтеся, якщо прочитати цю чудову книгу. Ось, в неї тверда обгортка. Я дуже люблю, коли одна велика частина це такий приємний, такий. Одна частина деякі, не такі глянці, наприклад, це назва і оця дівчинка. Ось такий, вона типу коник, а зараз вона принцеса. А такий так чудово виглядає. Усім рекомендую, ну а всім па-па-па-па!